Олег Морозов від імені жителів Ковалівки розповідає, люди вважають цей пам'ятник гордістю села. Їм не подобається, що він руйнується. Це таке знаменне місце. Це не просто пусте. Те, що з ним сталося, це звичайно погано. Потрібно буде підремонтувати. Люди приходять, прибирають. Гордість села. Тут люди загинули. Дідусі, наші прадідусі. Ніхто не хоче, навіть увагу не звертає на цей пам'ятник. Розумієте? Приїхали, подивилося начальство. Бачите, баркани, все валиться, нікому нічого не потрібно. Руслан Шнуренко, член управління краєзнавчого історико-етнографічного центру Побужжя, розповідає, пам'ятник побудували на честь загиблих воїнів Другої світової. В братській могилі поховано близько 5000 людей. Для того, щоб його привести в порядок, потрібно робити капітальний ремонт. Як ми бачимо, обвалилася вже частина. Плитка перебуває в жахливому стані. Щороку перед 8-9 травня проводиться тут силами місцевої влади, тобто Ковалівської сільради, косметичний ремонт. Начальник державної інспекції з охорони пам'яток культури Миколаївської області Сергій Яценко говорить, разом із співробітниками Держінспекції, працівниками управління культури, а також співробітниками Миколаївської районної державної адміністрації домовилися про те, щоб організувати спільний виїзд на територію Ковалівки, де знаходиться меморіальний комплекс, провести обстеження пам'ятки та вирішити, як діяти далі. Зрозуміло, що пам'ятку необхідно ремонтувати. На сьогоднішній день бюджетом уже виділено кошти на поточний ремонт пам'ятки – це 200 тисяч виділено на Ковалівку і 200 тисяч виділено на курган слави в місті Нова Одеса. Але ми розуміємо, що цих коштів недостатньо, тому будемо клопотати перед депутатами обласної ради про виділення додаткових коштів. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.